Парі-матч. Заряджений перемагати. Кальфи 2 в 2. Удар її якраз вівчав. Курпа. Один за одним. Якщо ми подивимося, турнір перехоплення. Є з лівого партнера. Його треба побачити кільку. Треба було побачити. Брає швидкість. Ван Самчук сам пробуває. Не чається тихенько. Розвертається. І сам пробуває. Заробляє кутовий. Денко. Це хаос, але одразу сам удар шифувало, проте як буде проблеми свою помилку. Час стандарту, але зараз є ротація Клухаус і схожа ситуація. Час кипер. Навіть удар 1-1. Ось так блок Кальфа. Как победили? 40 минут. Сейчас я буду передачу на Николай Самчука. Пробиває потужно під поперечку, але посередині накоплені Захарченко. Лашевич, простріл мав бути на дальній стік, але не крутить. Каже, не сходили Лашевича, вдарило Лашевича ще. Не проходить, знову ж не вдарить Кошетів і знову ж відворить. Сима отримує передачу, удар проти Хі, 2-1. Але ж як же якісно розібрався на бровці там Павло Єпимець і на газон опонента поклав. І прострілив на порожній партнеру. Нічого. Ого, не вийшло, але зараз як же зупинився увесь колектив Блокаль. Перехоплює м'яч. Клухаус кихенкає вворуч. Єпимець сам з носка пробуває вже. Між Клухаус Юнайтед та Блокальфою 2-1. Мінімальна перевага Клухаус. Стійка зараз. Рикошету, рахунок стає 3-1. Кому пробити 4-1 вихід для Пухалу. А по мені тут залишалось тільки вручити. Рикошет і... Знову боротані, знову можна пробити, він під ліву. Тепер пошлювати Захарченко, 4-1. Юрій Захарченко. Порожні ворота, ну все за нього зробив капітан. Ілля Бородані розпочав цю атаку. Викликає просто буру емоцій. Добивання! 5-1, є п'ятий м'яч для Фулхаусу. Є вже кілька років до перемоги. Удар, рикошет і... Забухальці, певно, що останнє. Сорочук є сильно, є точно добивання. Стару можна довести і хіпбачити в атаку. Є, до речі, є цей м'яч на останній секунді. 5-2 завершується. На останній секунді. 5-2 завершується зараз.
парі матч, заряджений перемагати.